На дорогах міста з 23 години 12 січня працює 21 одиниця спеціалізованих машин та один навантажувач. На посипання за ніч використали 65 тонн солі. Про це говорить директор комунального підприємства «Елу Автодоріг» Віталій Шевченко. Спеціальна техніка підприємства в першу чергу посипає реагентом складні ділянки доріг, спуски та підйоми. Директор розповідає, проводять обробку реагентом по всіх магістральних вулицях, окрім тих, які знаходяться на балансі служби автодоріг Миколаївської області. Дорожнє полотно мостів також обробляють співробітники САД. Директор служби автодоріг Миколаївської області Владислав Невеселий говорить, працюють зночі і без перерв. Ми максимально будемо сипати, доки не приберемо. Я зараз їхав дорогою першої категорії. Під'їзди до Миколаєва, мокрий асфальт, приємно їхати. Для того, щоб прибирати воду з асфальту, жижу, ми запустили машину, яка максимально прочищатиме ще й узбіччя в кювети. Адже якщо буде мінус один, нуль, мінус три буває, а до вечора може температура знизитися, і трафік автівок зменшується. Відповідно, це замерзатиме. Треба прочищати дороги, щоб воду виводити. Проводилась дорожня обробка дорожнього покриття протижилетними матеріалами на небезпечних ділянках автодоріг, підйомах, спусках, мостах, поворотах. Значить, упродовж ночі працювало 43 одиниці співтехніки та 63 працівника від служби автомобільних дорог Миколаївської області та підрядних організацій. Від ЕЛО автомобільних дорог міста Миколаєва працювала у нас 23 одиниці техніки та 24 працівника. Для обробки протижилетними матеріалами доріг було використано понад 83 тонн піщано-соляної суміші. В селах Галицинівської ОТГ прибирали сніг комунальні установи, технікою допомагали і приватні підприємства, розповіла сільська староста Наталія Панашій. Ми все чітко розпланували і кожному дали свіч, фронт роботи. Хто за що відповідає? То в мене на території приватні підприємці допомогли, всю техніку підняли свою. І з 6 утра прогребли вулиці. ЖКП з 4 утра наша прибузька вичистила. Станом на 17 годину рятувальники тричі допомагали водіям на дорогах області. Перший випадок зафіксовано на вулиці Академіка Павлова, селища міського типу Доманівка. Чергове відділення 14-ї пожежної частини на автомобілі «Сарм-С» відбуксирували автомобіль «Рено Сандеро» із засніженого кювета на проїжджу частину, після чого той продовжив рух самостійно. А вдруге допомогу надавали у Очаковському районі, поблизу сіл Рівне і Кам'янка. Рятувальники 22-ї державної пожежно-рятувальної частини визволяли із снігового полону легковий автомобіль «Hyundai Accent» і мікроавтобус «Mercedes Vito». У випадку з другим транспортним засобом додатково також залучався трактор від місцевого населення. Під час подій ніхто не постраждав. Загалом ситуація залишається контрольованою і проїзд для транспорту не обмежено. Негода стала причиною кількох автоаварій. Зареєстровано 7 дорожньо-транспортних пригод по місту та області. Наразі сказати, що ситуація є контрольованою з негодою. Всі комунальні служби працюють, ДТП без потерпілих. Єдине була дорожньо-транспортна пригода біля Варварівського мосту. Там зіткнулися 3 транспортних засоби, 2 легковика та вантажівка. Було ускладнення дорожнього руху, але вже затор роз'їхався, тобто теж без потерпілих. Зранку в управлінні з питань цивільного захисту області повідомили про відключення електроенергії у 9 районах. Було відключено 9 населених пунктів, залишилося 4. Було 4 райони в загальному, а залишилося наразі лише у Снігурівському районі. На ранок було відключено 3343 побутових абонентів, залишилося 474. Було 219 юридичних абонентів, залишилось 26. Люди продовжують працювати. З 20-ї години сьогоднішнього дня залишаються на чергуванні ще 12 одиниць техніки та 13 працівників. До 15 січня снігу на Миколаївщині не передбачається, говорить провідний синоптик Роман Мурмило. Вночі через територію Миколаївської та Херсонської областей пройшов активний циклон.
У Миколаївщині випало, верніше, у Миколаїві самому випало 5 мм снігу, а утворився сніговий покрив. У Миколаїві 4 см, по області до 7 см. Зараз циклон відходить від нас на північний схід, і опади протягом дня припиняться. І наступними днями ми очікуємо погоду без опадів. Лише у п'ятницю, 15 січня, в день є ймовірність невеликого мокрого снігу. Натомість температура знижуватиметься. І найхолодніші дні ми очікуємо 17-19 січня. Вночі близько 15 градусів морозу, а в день від 8 до 10 градусів морозу. Тетяна Макушева, Валентина Гурова, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.